З нами на зв'язку екс-представник президента в Криму Борис Бабін. Пане Борисе, доброго здоров'я зачимо вам. Добрий день. Доброго дня. Так, дякую, що доєднуєтеся до наших етерів, коментуєте теми запропоновані. Пане Борисе, ну, зрозуміло, що порахувати кількість людей, які захворіли на COVID-19 на непідконтрольних територіях або на території анексованого Криму, досить таки складно. В умовах, коли навіть на підконтрольній Україні території, так, в нашій державі достеменно неможливо вказати, скільки людей захворіло. Так, лише зареєстровані випадки, скільки не зареєстрованих, ми так само не знаємо. Скажіть, будь ласка, все-таки, про які цифри нині йдеться? Ну і безпосередньо, якщо говорити про півострів, яка ситуація там? Я б наразі не оперував жодними цифрами, бо так звана влада на цих територіях, як і в інших місцевостях світу, до речі, повністю втратила контроль над реальною ситуацією. Є величезна ж кількість легкохворих, і така цифра сьогодні жодному обліку не піддається, бо тестів немає, люди перехворюються вдома. Є лише один більш-менш об'єктивний показник – це надлишкова смертність. От надлишкова смертність є величезною, і це тисячі осіб на місяць, і в Криму, і в окупованому Сході. Ще можна констатувати більш-менш впевнено, що прикладом повністю перехворіли частини окупаційних військ, тобто військовослужбовці, вони через умову скупчення там, і через те, що їх хоч якось контролюють, бо це боєздатність, там, наскільки ми розуміємо, з відкритих джерел, там повна була хвиля, усі перехворіли. Хтось вижив, хто, ну, більшість, звісно, вижила, але це торкнулося їх також дуже істотно. Також те, що ми знаємо, що окупанти використовують ситуацію для пропаганди. Вони поширюють так звану фейкову вакцину, нібито від коронавірусу. У нас вчора було засідання Кримського дискусійного клубу. Експерти-медики різні категорично висловилися про те, що така нібито вакцина не може вважатися ліком, бо вона не пройшла жодних відповідних сертифікацій перевірок, вона небезпечна. Але при цьому є випадки масового, зокрема, примусового вакцинування. І таке примусове вакцинування становить, можливо, небезпеку і більшу, ніж, власне, коронавірус. Саме тією вакциною має на увазі фейкову. От ми маємо повідомлення в пресі, прикладом, що від нібито наслідки такого вакцинування загинув нібито так званий мер Ялти. Це, ну, звісно, публічна особа, його смерть важко сховати. А що з іншими, ну, ми можемо лише уявляти. Так, ну і власне Крим реалії з посиланням на так званого очільника Криму, куратора, назвемо так його, російського Аксьонова. Наступну інформацію зазначає щось за добу. Точніше, що це на початок, на просто додам щодо часового проміжку, це на початок жовтня, що там зареєстровано більше 5000 випадків. Ну, можемо зрозуміти, що зараз ця цифра може бути більшою, але тут варто наголосити, що Данія і Криму, і Севастополя по захворюваності, вони не підтверджені міжнародними організаціями та іншими незалежними джерелами, тому низка фахівців зазначає, що вони, ці показники можуть бути в рази більшими. Пане Борисе, до речі, щодо ось цієї так званої вакцини, яку пропонує Росія жителям анексованого півострова, чи відомі випадки, можливо, її застосування на сході нашої держави, тимчасово не підконтрольних територіях? Є інформація в засобах масової інформації, в соціальних мережах, що там також відбувається, ну, знаєте, таке пропагандистське добровільне примусове вакціонування, насамперед, то керманичів так званих, відповідних структур, нібито як приклад, от, як вони такі собі самі, нібито свідомі, це відбувається. Але наскільки це все загалом відповідає реальності, казати дуже важко, бо, повторюся, сама ситуація епідемії в Росії використовується виключно у вимірі пропаганди. І не турбує населення, і турбує інформаційна картинка, але ще й турбує боєздатність власних підрозділів на тих територіях. Більше їх нічого не турбує. Так, ну і звичайно, ми з вами неодноразово обговорювали питання води, і досить таки критичною ситуацією ситуація була останніми місяцями в Криму. Який стан справ нині? Ну, дивіться, сьогодні є потужна конференція в Херсоні,
за керівництвом двох міністра і заступника міністра з іноземних справ окупованих територій. Це якраз там обговорюється. Там беруть участь експерти багатьох структур, зокрема Асоціація реінтеграції Криму. Висловлювалися вже експертні оцінки і фактичні, і юридичні. Щодо питання факту, ми кажемо, що основна біда Криму полягає у негосподарському використанні окупантами наявних ресурсів, відсутності за 6 років будь-якої уваги до системи водорозподілу, де втрати становлять до 60%. Також через штучне переселення в Крим сотень тисяч осіб, звісно, збільшується навантаження на ці мережі, це ніхто не обраховував. До речі, щодо переселення, пане Борисе, ми з минулої етерної години згадували про імене Еміне Джапарову, і вона наголошувала на тому, що за час окупації переселили вже 500 000 росіян в Крим. Окрім того, що збільшується так навантаження безпосередньо на ресурси півострова, то відбувається і процес, ну, такого собі зросіщення, зміни демографічного аспекту і ситуації на півострові. Так, безумовно, але мене сьогодні більш про чергу турбує саме ситуація навантаження на інфраструктуру, бо ті всі закази, які вони роблять медійно і нібито навіть в міжнародних організаціях, воно ґрунтується на хибній тезі, бо якщо ви вчинили міжнародний злочин і завезли, ну, як мінімум 350-400 тисяч осіб на цю територію, ви не маєте права вимагати від когось будь-якої допомоги і їх забезпечення, бо ці люди перебувають там нелегально, фактично, згідно міжнародного права. Але, повторюся, навіть на цих людей би їм вистачило води, якщо б вони вміли її розподіляти. Ми сьогодні чули про те, що вони виділяють 50 мільярдів рублів на це питання. Це дасть 110-115, за їх анонсами, мільйонів кубів на рік додаткової води. В Криму місцевих джерел до 200 мільйонів кубів, потреби населення 150 мільйонів кубів на рік до війни, зараз більше. Таких умов води населення місцевих хватає, вистачає за визначенням. Усі потреби росіян, які не покриті, це потреби мілітаризації і економіки. Ніхто не зобов'язаний їм у цьому допомагати. Пане Борисе, тут з'являлася інформація не так давно, якщо я не помиляюсь, минулого тижня, а то і навіть і раніше. Десь, якщо я не помиляюсь, наприкінці вересня про те, що окупаційна влада Криму примусово викуповуватиме колодязі та свердловини у мешканців. І теж була інформація, що там в разі відмови могли бути навіть і кримінальні справи. За вашою інформацією, чи відбувалися, власне, ось такі дії, і чи підтверджено воно, що дійсно ось примусово, ну, фактично, там, кажуть, так викуповували, але ж можна припустити, за яку ціну і яким чином у людей свердловини або колодязі? Ну, я вам так скажу. В першу чергу, це не стільки питання факту, скільки питання пропаганди, бо їм було необхідно щось розповідати, так, що вони нібито щось роблять, да, когось там і чогось рятують, щось там вилучають, грізно, як то кажуть, як люблять російські імперії, стукують кулаком по столу, але це все фейк. Ну, насправді, від того, в чиїй власності буде цей колодязь, ситуація не зміниться. Пане Борисе, що стосується Кримської платформи, про неї активно говорить президент, вчора згадував її і під час послання до парламенту. На вашу думку, наскільки вона може бути ефективною, ну, якщо говорити дещо розлогіше, Кримська платформа Зеленського – це що? Що за майданчик? Що він має собою уявляти з того, що ми бачимо, ну, і та інформація, яку чуємо від президента Зеленського? Адже він говорив про неї і під час візиту до Великої Британії, згадував і під час зустрічі, і перемов з представниками Туреччини. Ось Кримська платформа, за вашою оцінкою, наскільки дієвий механізм? Будь ласка. Я думаю, що ми подивимося за хоча б проміжним результатом. Головний успіх на сьогодні загалом цих ініціатив в тому, що вони відображаються нашими партнерами. Якщо б наші партнери цього питання мовчали, це означало б фіаско. Якщо є розуміння на рівні голів держав, це означає, що йде протест. Можливо, він вийде на якусь сталу політичну платформу,
Звісно, анонсовані різні рівні. Це рівно, це вірно, бо не лише рівень міждержавної дипломатії, але й, можливо, експертний рівень, рівень взаємодії аналітичних центрів, урядових структур, економічних структур, відповідних спеціальних служб, фінансових служб можуть стати на нагоді в цій ситуації. Угу. Ну, ось згадували ми про імені Джапарову. Вона каже, що платформа повинна підвищити координацію дій міжнародної спільноти, а також забезпечити захист прав та інтересів кримчан. Щодо підвищення координації дій міжнародної спільноти, в чому, ну, в практичному аспекті може це полягати? Україна... Так, будь ласка. Україна давно має артикулювати, що вона, власне, хоче від міжнародної спільноти з питань Криму. Ми маємо не просто плакатись так на міжнародних майданчиках, а пропонувати певний порядок денний, що ми просимо наших партнерів зробити. В першу чергу, це послідовна політика невизнання замаху на анексію, так, і це санкційна політика. Це основні важелі на сьогодні впливу. Щодо окремих партнерів можна обговорювати більш специфічні економічні важелі, військове співробітництво, гуманітарні співробітництво щодо окупованої території. Але це вже можна бути в режимі таких вузьких переговорів двосторонніх чи залучити декількох партнерів. Пане Борисе, ми неодноразово з вами обговорювали ситуацію з затриманнями, обшуками кримських татар, активістів в Криму. Нині останні такі, коли відбувалися, що можете нам розповісти, поінформувати про саме такі інциденти, які трапляються і траплялися, на жаль, і напевно, що будуть мати місце? Це постійна практика, вона стала буденною. Головним викликом в цій сфері є відсутність, раніше нестача кваліфікованої юридичної допомоги, бо не вистачає адвокатів, не вистачає захисників. Звісно, це, ну, скажімо так, не просто злочини проти людяності, які відбуваються, але й зламані долі, бо вироки за цими справами, вони там вимірюються десятиріччями, і ми маємо за цих людей боротися. В якому форматі і як це буде обмін, чи це буде тиск щодо звільнення, і якраз в цьому наші партнери з Кримської платформи можуть допомогти, бо декілька держав, якщо тиснуть на Росію, є шанс, що вона когось звільнить. Це доволі реальні речі. Почули. Борисе, дякую вам за коментарі, дякую, що доєдналися. Отже, з нами, нагадаю, на зв'язку був екс-представник президента в Криму Борис Бабін.